Слава Вышне Богу и на земле, и в человеке благоволение. Слава Вышне Богу и на земле, и в человеке благоволение. Слава Вышне Богу и на земле, и в человеке благоволение. Господи, усне мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, усне мои отверзиши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Багато званих та мало обраних. Чи пустять на шлюб агнця нас, тих, у кого немає шлюбного одягу? Царством Божим, радісною вечерею Господньою нагороджує Творець світу вірних чад своїх за добру вдачу, за наслідування законів Божих. Навіть грішники серед найдорожчих гостей Всевишнього звані увійдіть до радості Господа свого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, цю неділю Господь кличе нас всіх на весілля. Але хтось каже йому, мені нема коли. А інший каже, я втомився від праці, хочу відпочити. І люди не спішать прийти до нього. Але Господь каже, званих багато, обраних мало. Ще це означає, що не всі, хто званий, війде в Царство Боже, але лише ті обрані війдуть в Царство Боже, які виконують заповіді Божі. І перша заповідь – це бути тут, в церкві, в Дому Божому, чути Слово Боже. У наймолодшій святині Прилучини на маленькому Афоні у храмі преподобної Параскеви Сербської вчать жити з Господом у серці. Серед метушні, дрібниць, пристрастей повсякденного життя звані оберуть вічне. Це саме головне самому вірити в Бога, родина, щоб вірила в Бога, жити з любов'ю до Бога, з любов'ю до ближнього. І саме головне, якомога більше приводити людей до Бога. От саме головне завдання моєї родини було побудувати храм в Дідівцях, в цьому історичному місці. І саме головне завдання в житті і мета нашого життя – це з вірою самим і приводити якомога більше людей до Бога. Покликані в таїнстві хрещення на вічне блаженство Отцем Небесним чують глас Божий, засвоюючи гіркі життєві уроки, щиросердечно приносячи покаяння, стають причасниками вечері любові. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. І я, брати і сестри, очікую вас всіх в цю неділю о 9-й годині в храмі преподобної Параскеви Сербській на Божу літургію, яка буде звершена тут, а напередодні буде звершене всенічне бдіння в суботу о 16-й годині. Бережи вас усіх, Господь!